Вітаємо вас на українській телемережі «Контакт». Мене звати Марта Чурлович, і я дуже рада, що проведу з вами наступну годину. Українці в Україні і по цілому світі слідкують за кожним кроком подій в Україні. Уряд Канади цього тижня явно став в обороні людських прав і процесів розвитку демократії в Україні. Прем'єр-міністр Канади Стівен Харпер зустрівся з представниками української громади в Отаві, а Міністерство громадянства і імміграції Канади проголосило візові санкції до українських чиновників, що причетні до придушення протестів в Україні. Олімпіада в Сочі почалася під загрозою нападів зі сторони пригнічених Росією кавказьких народів. Народний поет України Тарас Шевченко, 200-ліття народження якого відзначуємо наступного місяця, вже давно писав про сумну віковічну долю кавказьких народів, які далі борються за свої народні права. У сторінці «Stay Ukrainian, my friends» Рон Когут поговорить з музикознавцем і експертом історії і гри на бандури, віртуозом Віктором Мішаловим про нові творчі задуми і розвиток науки про бандуру. По перерві – підсумки новин тижня з України. Вітаю вас! Це новини з України. В студії «Контакту» Аня Яблонська. Не справдилися очікування українського суспільства щодо вирішення кризової ситуації в країні народними обранцями у Верховній Раді. Вони повернулися із канікул на чергову сесію і нічого не вирішили у той час. Опозиція напередодні тішила, що назбирала голосів на повернення до Конституції зразка 2004 року, що звузила б повноваження президента. Проте нової більшості не назбиралося. В середу буде наступне засідання, але чи буде чогось досягнуто на момент запису програми – невідомо. Я бачу, що ніякого рішення ні в лютому, ні в березні ми сьогодні не приймемо. Зараз я оголошу перерву до ранку завтрашнього дня. Литва прийняла на лікування активіста української опозиції, одного із лідерів Автомайдану Дмитра Булатова, стан якого чітко відображає фізичні ознаки довгострокових тортур і жорстокого поводження, сказано у заяві Міністерства закордонних справ Литви. Аналогічну занепокоєність висловила і верховний представник Європейського Союзу із закордонних справ і справ політики і безпеки Кетрін Ештон у своїй заяві, зробленій 31 січня після закінчення зустрічі з українською опозицією. Президія Кримського парламенту ухвалила рішення підготувати до розгляду на черговому пленарному засіданні Верховної Ради Автономії питання про створення робочої групи зі змін і доповнень до Конституції Криму, а також про звернення із проханням захисту до керівництва Російської Федерації. Регіонал Володимир Кличников заявив, що сьогоднішній стан основного закону республіки брутально нехтується законодавством України. Він також запропонував провести загальнокримське опитування громадянської думки про статус Криму і звернутися до президента і законодавчих зборів Російської Федерації з закликом виступити гарантом непорушності статусу автономії Криму. Спікер також доручив підготувати звернення до керівництва Росії. Наступне засідання Кримського парламенту вже 19 лютого. Вадим Тітушко, із прізвища якого з'явилася широковживана загальна назва «Тітушки», в ексклюзивному інтерв'ю одній з розважальних програм заявив, що хотів би підтримати людей на Євромайдані. Після бійки 18 травня у Києві Вадим ховався від телекамер багато місяців. Хлопець каже, що невільно став інструментом у чужій грі. Вадима Тітушка випустили під заставу. І саме нещодавно він зробив цю сенсаційну заяву, що хотів би виїхати і підтримати людей без провокацій і без нічого. Я підтримав би Євромайдан, сказав Вадим. Євросоюз і Сполучені Штати працюють над великим планом фінансової допомоги Україні. Про це повідомила верховний представник Європейського Союзу із закордонних справ Кетрін Ештон. Ці дії, за її словами, спрямовані на надання допомоги Україні в перехідний період, коли тимчасовий уряд може розпочинати політичні та економічні реформи перед призначеними зараз на 2015 рік президентськими виборами. «Обсяг допомоги буде немаленьким», – сказала Ештон. «Умови цієї допомоги не вимагатимуть укладання Києвом довгострокової угоди з Міжнародним валютним фондом».
Євросоюз охоче допоможе Україні вибратися з політичної кризи, якщо нас про це попросять. І саме тому верховний представник нині в Києві. Пані Ештон в Україні сьогодні зустрічається з усіма зацікавленими сторонами, а Європейський Союз хоче допомогти Україні, якщо вона про це попросить. Ми в програмі використовували матеріали служби новин 5-го каналу, телевізійної служби новин телеканалу 1+1, а також Радіо Свобода. Я вам дякую за увагу і до зустрічі наступного тижня. Уряд Канади цього тижня явно став в обороні людських прав і процесів розвитку демократії в Україні. Прем'єр-міністр Канади Стівен Харпер зустрівся з представниками української громади в Отаві, а Міністерство громадянства і імміграції Канади проголосило візові санкції до українських чиновників, що причетні до придушення протестів в Україні. Перший фокус на Україну викликала візита до України амбасадора релігійних свобід Ендрю Беннет, який звернув увагу міжнародної і канадської преси про державний тиск на українську католицьку церкву. На другий день стаття про це появилася в канадському часописі Globe and Mail. The mandate of the office is to promote religious freedom, freedom of conscience, freedom of belief around the world. It's part of Canada's principal foreign policy. It's about values that Canadians believe strongly in: freedom, democracy, rule of law and human rights. На другий день – надзвичайна сесія канадського парламенту про ситуацію в Україні. Резолюцію в цій справі на підтримку України виголосив член канадського парламенту Джеймс Бізан. Look how much we've accomplished in the past week. Parliament resumed on Monday. We passed a motion that I presented in the House of Commons unanimously, condemning what's happening in Ukraine, showing that we're standing in solidarity with the people of Ukraine, and pointing out the concerns that we have with the direction the government has taken, and including their draconian laws and the martial law that we see on the streets. So we've condemned all that violence. Then we had the emergency debate. And there's been statements through the week. On Tuesday, Minister Alexander announced the travel ban on high-level Ukrainian officials from coming here. And, we're going to continue. There's been meetings with the Prime Minister. There's meetings today with the Foreign Affairs Minister and Minister Alexander. And Minister Kenney's been involved. And so Ted Opitz and myself and many other members of our caucus have been very engaged, along with all members of Parliament, to find a solution, a Canadian solution, in reaching out and helping the great people of Ukraine. На другий день міністр громадянства та імміграції Канади Кріс Александр, зважаючи на жорстокі репресії по відношенню до законних протестувальників та залякування опозиційних активістів, проголосив постанову про обмеження в'їзду на територію Канади ключовим урядовим посадовцям у наслідку їхніх дій протягом останнього часу. We want to support the opposition, those who are protesting injustice in Ukraine, and we're using our immigration system so far in a very targeted but very effective way. We're saying to those who were responsible for the violence on the Maidan, you're not welcome in Canada, and in fact, you will not be admitted to Canada. And that goes for those at the highest level, they know who they are, who took this decision, as well as those who implemented it in the government and the agencies responsible further down. We feel we have to do this because we have been staunch supporters. I mean, Canada has always been close to Ukraine in its different eras of independence and then incorporation, regrettably, into Russian and Soviet empires. Since 1991, we've been especially forthright in supporting an independent Ukraine, its aspiration to freedom, democracy, the rule of law. There's still work to do, obviously, now during this crisis on all of those fronts. But we understand, as Ukrainians do, that Ukraine's vocation is in Europe. And we're not afraid of saying to Vladimir Putin or others who question that fact, who ignore that fact, that enough is enough. And Ukrainians must have their right respected
to decide their own destiny, their own future. No outside player, not Russia, not any other, can interfere in a way that would undermine that sacred right. Серед тижня в Отаві прем'єр-міністр Канади Стівен Харпер зустрівся з ключовими представниками Конгресу українців Канади, щоб обговорити останні події в Україні та стратегію майбутніх канадсько-українських відносин. This is a passion I share with you. I've said many times before, I grew up knowing many Ukrainian Canadians who really in that era there was just this sense of great sadness and this great cloud in terms of what was happening back in the homeland. And ever since 1991, we've wanted to see a better future. It has been a better future, but not the really good future we all hope for at the time, and so we need to think hard about how we're going to make that come about, and certainly how we're going to make sure the past doesn't reoccur. It was very good that the Prime Minister asked us to meet with him. It was a long meeting, but an hour and 15 minutes, where we were given an opportunity to brief the Prime Minister on the situation in Ukraine. He obviously gets briefings from his public servants and even from members of Parliament, but he wanted to hear from the community, what is our perspective, and then to work together to find solutions, things that we believe Canada can do in order to help Ukraine. And help Ukraine is a broad term. What does that really mean? And we realize that we want to find a resolution to this. We want a de-escalation, because the destabilization right now that's happening in Ukraine is very troubling, and this is what we're hearing from the Canadian government, that Europe and the world is very concerned about stability more so than where Ukraine is headed, and that's very troubling when I hear that. So we have to find a way that we can find a resolution to this. We know that this president is not just going to walk away, and what we don't want happening is a further violence that's happening. And we've emphasized to the Prime Minister that this is state-sponsored terrorism that's going on in Ukraine right now. We all hear the reports, I don't have to repeat that, and the Prime Minister is fully aware of this, as are all the members of Parliament, the Cabinet Ministers. This is one of the top priorities of the Canadian government today. Уряд Канади цього тижня явно став в обороні людських прав і процесів розвитку демократії в Україні. Після зустрічі з прем'єр-міністром у п'ятницю в Торонто відбулася прес-конференція з міністром з питань громадянства та міграції Кріс Александр та з міністром закордонних справ Джон Бейрн. We are deeply concerned about the escalating reports of violence, of activists being detained, being tortured, and in some cases, in fact, being murdered. This causes us great concern. We want to once again call upon some full, fair, and independent investigations into the violence and into the casualties. That continues to be a top priority for Canada. It is absolutely imperative that the government of Ukraine continue to engage in a meaningful way with the opposition. Obviously, things are changing on an hour-by-hour basis, day-to-day. And we continue to follow and engage in the situation as is appropriate. We are engaging directly with the government of Ukraine. I have obviously visited there last month, three or four days ago. I spoke with my counterpart, the foreign minister of Ukraine, to once again register our deep concerns with what is going on. Actually, that was last week. Our ambassador on the ground has been working in close conjunction with his American, European Union and Swiss counterparts to engage the government at the most senior levels, and that is something that we will continue to do. Earlier this week, we instituted a visa ban on those who we believe hold responsibility for the anti-democratic and violent behavior. It is absolutely essential that Canada work with like-minded friends and allies. Yesterday, I spoke directly with Secretary of State John Kerry. And we talked about what the situation, the developing situation on the ground is, and on what future actions that we could take collectively to respond and to register our deep concern and protest.
I've also been in touch with Catherine Ashton, the high-level representative for foreign affairs of the European Union, and to indicate our keen desire to continue to collaborate both directly at the highest of levels outside of the country and to have our ambassadors continue to engage and work closely together. Today, we're taking the opportunity to follow up the Prime Minister's meeting with the senior leaders of the Ukrainian-Canadian community, where we'll meet with a larger group to get their ideas, thoughts, insights, suggestions. Obviously, Canada has had six waves of Ukrainian immigration who have helped build this country, and the Ukrainian leadership and the Ukrainian community have unique insights on how we might collaborate. This collaboration has been long-standing. We worked tremendously well on the biggest electoral observation mission in Canadian history last year, and that collaboration and coordination is tremendously important so that Canada can have the loudest possible voice that it can on this crisis. Finally, obviously things continue to change on the ground on a day-to-day basis, and we obviously are, through our embassy in the capital, continue to pay close attention to what is going on. I think time will tell in terms of what the future holds. I mean, obviously, the repeal of some of the draconian anti-democratic laws was encouraging, but not all of those laws were repealed. Obviously, the resignation of the government and the Prime Minister are important, but we mustn't forget that they're still, those people are still in place and haven't been replaced. And only when we see that will we see it as meaningful. Obviously, it adds a different dimension in terms of the President's health. Much has been written on that, which is well known, I think, to all in this room. We are obviously watching that closely. But that one person's health cannot absolve the rest of those serving at senior levels of government to stop the violence and to stop the authoritarian behavior and to engage meaningfully with the three opposition leaders and the opposition movement. Після прес-конференції відбулася зустріч з представниками української громади. На зустрічі були обговорені різні можливі заходи, спрямовані на запобігання тим драконівським і репресивним тактикам, які використовуються для придушення українського народу. The Prime Minister has said that Minister Baird and Minister Alexander will be those that will be working with us on a day-to-day basis, and Minister Baird today said that we will have follow-ups this week, and his chief of staff and his staff have been working with UCC staff on a regular basis to make sure that we're moving the agenda forward. And so Canada is very committed to this. Canada is very committed to working with the Europeans and the Americans around encouraging them to impose targeted sanctions, visa sanctions, financial sanctions, and also criminal sanctions. Because this government needs to know that this president may become the next Milosevic of Europe, and that is a very real thing, that these people will be brought to justice. And so the world needs to express that, and Canada can be a real champion around that to convince the world to go there. As we know, one of the biggest challenges is Ukraine fatigue. You know, after 2 months, a lot of countries are saying, you know, enough already, you know. But we need to make sure that the world is on side. So first of all, we asked the government for diplomacy. In other words, we need to ensure that that they're talking to President Yanukovych on a regular basis, just like John Kerry has been recently, and that they are not only just focusing on Ukraine, but also focusing on Russia, because it was very clear in our discussions that Russia is a major protagonist in this, that Russia is in fact the one who is applying significant economic and political pressure on Ukraine. We're very concerned about what may happen after the Sochi Olympics. Right now, the president of Russia wants to make sure that the place is peaceful while he's putting on the performance of his lifetime, but after that he has made it very clear that he wants to recreate the Soviet Union, and of course Ukraine is a key linchpin in that. What we've encouraged also is further sanctions. I've already mentioned that. We've talked about number three, humanitarian support, where in fact we want, and in fact Minister Alexander was very open to this, to be able to offer those in Ukraine who are under significant political and physical pressure that they could seek refuge in Canada, those political refugees, to offer Canada as a safe haven. And there was an openness to that.
Right now we see one of the big problems is that those that are being beaten on the Maidan or outside the Maidan, because as we see, they're hunting these people down like dogs. It's appalling that Canada helped set up a Canadian medical center in Ukraine to provide that coverage, because as we know, the Berkut went into the medical center on the Maidan, destroyed it, and forced people to go to the outside hospitals where they're picking them up and taking them away to places we don't know. So people are afraid to even go to hospitals. So if Canada can create a medical center to provide that type of ongoing aid and provide that cover, that Canadian protection, is another concrete step. Mediation. We believe that Canada can play a major role as a mediator. We've asked that the government think about appointing a senior statesperson and offering to the president of Ukraine and to the opposition that Canada is prepared to come and be a mediator in this dialogue, and that's a very important concrete step, because quite frankly, if you just have the two sides meeting and they both walk out of the meeting with different stories, it's not going to move the agenda any further. So mediation is very critical. What we can do right now is monitor the situation. We've asked the government to appoint a senior statesperson as well to help and create a monitoring group to go and gather information from across Ukraine to what's going on in Ukraine to provide, to shine a light on what is happening. We hear all these stories sporadically, but we need an international organization, and Canada has the moral authority to do this, to actually monitor and report on the situation in Ukraine to the public, to Ukraine, to the international community. We also talked about increasing support for civil society. Civil society right now in Ukraine, meaning organizations that are involved in election monitoring, in democracy development, groups like Opora and Chasno and others that have received funding from the Canadian government. We need to seek out other more of these kind of groups, support them even further, especially in eastern Ukraine, where we see that they're under significant physical pressure and political pressure. And the seventh and final ask was for them to ensure support from the international community, to work with the Europeans, to work with the Americans, keep the topic of Ukraine front and center, and once again to make sure that the international community is critical of Russia in its political and economic pressure on Ukraine. Серед порушених питань – забезпечення європейського майбутнього України. Minister Baird said the other day that we are reviewing this hourly at some points, and he's not kidding. He's spoken to Catherine Ashton Jones on a daily basis. The Polish Prime Minister, me and Władysław Lizon have been working with the ambassador. The Polish Prime Minister has been going around Europe right now, drumming up that support. He was today with Angela Merkel in Berlin, and that EU deal is on the table. It remains on the table. And his next step, if he isn't there already, is in London, and he's going to talk to Prime Minister Cameron. So he is rallying the support of the European community, which is essential to this. Одне із основніших питань – роль російського втручання у внутрішні справи України. This is a central plank of our foreign policy, and it's not negotiable. We have fought and died in large numbers for the freedom of Europe, freedom from tyranny, and we still care about European integration and the success of Europe as the biggest space on the earth today that is a full-fledged democracy with the rule of law, with a high standard of living. And we know that Ukraine wants to be part of that, and no other player can hold them hostage. And so it's not a question of us guiding or directing anyone in Ukraine. What we want is for Ukrainians to have the right to pursue their own dreams and their own opportunity they see and their own aspirations. And that's something that we will always stand by. I think we all found it ironic that Putin, on the eve of Sochi, would complain about Western interference in Ukraine, when in fact this whole crisis has been occasioned by a Russian move to push a president of Ukraine, or to support a president of Ukraine, when he's done the wrong thing, when he's been responsible for the deaths of innocent protesters, when he's brought highly repressive legislation without democratic due process, and when he has denied
another one of the basic aspirations of the protest movement, which is to move beyond the gross corruption that we see in the Ukrainian government. All of those things remain issues, I think, for everyone in Ukraine, and we will stand with Ukraine as they pursue their dream and those aspirations. Делегація Конгресу українців Канади під проводом президента Павла Грода наголосила на необхідності продовження формування стратегії для підтримання подальшої стабільності та інтеграції України в Європейський Союз. The important thing we can't forget is why are we doing all this? We still have to have hope that Ukraine can turn around, because if it continues going down the path that it's going, there will be a further escalation, and it'll get worse sooner than it'll be better. What we're trying to convince through the international community, Yanukovych, that European association is still not out of the question. If he wants to get himself out of this situation, there are a number of things he has to do within Ukraine, but he should give back the $3 billion that he got from Russia, accept the $15 billion that the IMF and the Europeans are prepared to give him, and say no to Russia and say yes to Europe and Euro-Atlantic integration. That's a clear way out. And why we want these sanctions and why we want this pressure is to pressure those that it matters really the most, to ensure that the parliamentarians vote in the right direction and put pressure on this president to turn around and go back towards the European integration direction. Huffington Post за 2 січня цього року появилася стаття, в якій професор університету Масачусетс Брайан Вільямс у відповідь на запитання своїх студентів пояснити недавні події у Волгограді вдається до історії регіону Кавказу. Вже на кінці 18-го, на початку 19-го століття імперіалістична Росія вела загарбницькі війни та систематично винищувала народності Кавказу. В результаті 30-літньої війни було цілком знищена народність черкесів, а ту частину, що вижила, було депортовано в Отаманську імперію, і залишали вони свої землі через місто Сочі на березі Чорного моря. Переслідування народів Кавказу продовжується на протязі 2 останніх століть. В 1944 році Сталін депортував весь чеченський народ у Сибір та Центральну Азію. Чеченці і сьогодні продовжують свою боротьбу. У Дагестані створена організація «Кавказькі емірати», ціль якої є визволення Північного Кавказу і незалежність від Росії. Щоб звернути світові увагу на право боротьби за незалежність від російського режиму, восени 2013 року ця організація оприлюднила звернення, у якому говориться, що святкування Олімпіади в Сочі проводитиметься на кістках їх дідів та прадідів, у регіоні, де понад 200 років Росія проводить систематичне винищення кавказьких народностей. Увесь трагізм поневолення кавказького народу добре розумів Тарас Шевченко і написав про це у своїй поемі «Кавказ». Сьогодні у нас в студії гість, літературознавець Галина Костюк. Галино, давай почнемо із посвяти до цієї поеми. Шевченко присвятив її своєму другові Якові Дебельмену. Яків Дебельмен був близьким приятелем Тараса Шевченка. Шевченко його дуже поважав і цінував. Яків загинув на Кавказі у війні, яку провадив російський царизм проти народів Кавказу. Шевченко дуже переживав цю втрату і присвятив своєму другові поему «Кавказ». Я би ще додала тільки, що Яків транслітерував Кобзар латинкою, щоб поширювати його у Європі, в європейських країнах. Написано дуже багато літератури на цю тему – боротьбу кавказького народу за незалежність. Чому, власне, поема Шевченка виділяється на цьому тлі? І навіть я знаю, що кавказці вважають Шевченка своїм героєм. Поема Шевченка виділяється на рівні, на тлі всього того написаного, передусім тим, що Шевченко цілковито став на бік
людей, які змагалися за свою політичну незалежність і за свою незалежність своїх країн. А більше того, Шевченко розглядав цю боротьбу з точки зору гуманістичної, як філософ, як людина, як поет. Він розцінював боротьбу кавказьких народів як боротьбу за людські права, як боротьбу за право кожного народу на вільне життя на своїй власній землі. Російські поети і прозаїки, філософи, які писали про Кавказ, вони переважно писали це про ці події з точки зору великодержавного шовінізму. Поема «Кавказ» була написана у 1845 році, але актуальність її і сьогодні така сама, як і 150 років тому. Актуальність цієї поеми слід вбачати в значно глибших питаннях, які цікавлять людство. І це є питання філософські, духовні, екзистенційні. І саме тому ця поема залишається дуже цікавою для людей, викликає різко позитивні чи різко негативні емоції, палкі суперечки, саме тому, що вона є дуже глибоко філософськи закорінена у свідомість кожного читача. Шевченко ще майже 170 років тому заявив, що кожен народ має право на незалежність, має право жити в своїй державі без того, щоб боятися за своє життя, за життя своїх дітей. І ці ідеї були цілковито чужими, цілковито незрозумілими в тодішній Російській імперії. Вони і зараз мало зрозумілі і в сучасній Росії, яка все-таки продовжує так само трактувати народи, які належать до її складу, як і тоді це робилося в часи Шевченка. Тому Шевченкові ідеї, вони залишаються актуальними і важливими по сьогоднішній день. І його гуманізм, його пошана до іншого, намагання зрозуміти чужу культуру і поставити її на такий самий високий рівень, як і свою власну, це те, що залишає Шевченка близьким усім народам без винятку, актуальним і гуманістом, яким він був і в ті часи, і в сьогоднішній день. На завершення я б хотіла процитувати Шевченка. «За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то, милостиві ми, ненагодовану і голу, застукали сердешну волю та й цькуємо. Лягло кістьми, людей муштрованих чимало, а сліз, а крови. Напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми й внучатами втопить в сльозах удових. А дівочих, пролитих лишком серед ночі, а матерніх гарячих сльоз, а батькових, старих, кровавих на ріки море розлилось. Огненне море! Слава! Слава! Хортам і гончим, і царям, і нашим батюшкам-царям! Слава! Слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітеся поборете! Вам Бог помагає, за вас правда, за вас воля і слава святая. Ми діти роду козацького. Sponsored by Ukrainian Credit Union, believe it or not, it's Ron Kahoot with Stay Ukrainian, my friends. We're Cossack children of history.
Ну, кажіть щось цікавого. Я бажаю всім, знаєте, щоб вийшли на Майдан. То є, де, то цікаве, так. Дочка моя на Майдані Новий рік святкувала. Так, якраз? Так раз була, сиділа і мерзнула. Так що я бажаю всім, щоб вони теж вийшли на Майдан, бо це дуже важлива річ. Сьогодні мали нагоду, знаєте, різдвяні, знаєте, свята посвяткувати тут у панства Городинських на фермі. Це людина, яка підтримує українську культуру, і ми його дуже, знаєте, шануємо за це, бо, знаєте, це людина, яка щось вирощує, знаєте, це у нього є продукт. Є люди, які споживають продукти, а є люди, які вирощують. Культурний продукт – це є споживач, знаєте, засобів. Ми такого, знаєте, не виробляємо. А він виробляє, знаєте, від землі. А це земля для нас свята, бо від землі, знаєте, вся наша українська культура пішла. Ми до того, знаєте, тримаємося. І це для мене, знаєте, величезна радість бути тут сьогодні, бо це дає мені можливість далі працювати. І дає можливість молодим людям, знаєте, гуртуватися. І теж сидіти, і працювати, вдосконалити свої знання української мови, вдосконалити свої знання в українській культурі. Well said. You should be a doctor. Капеля йде. Добре? Це нормально. Зараз притягаємо нових людей, знаєте, так, що росте. Так? Росте. Воно взагалі, знаєте, зараз йде через трансформацію, буде це фактично народний хор. Там, що в стилі, знаєте. Більше, як капеля, народний хор. Так, щоб дівчата притягнути, знаєте, і деяких, щоб жіночий склад так само був, так, що репертуар буде такий подібний, як ці фольклорні ансамблі, ці народні хори, які в Україні виступають. Так що це куди ми крокуємо зараз. Так що чоловічий склад зараз працює, мандуристів зараз набираємо. На всі могли бути сьогодні, так що четверо чоловік не змогли бути, знаєте, в інструментальному складі, але потихеньку додаємо, знаєте, інші інструменти, цимбали, скрипки, віолончель. Так що і духові інструменти так само, так що буде цікаво. Так, дуже цікаво. Ангел полівом півночі пастирням звіщає, що Месія в Вифлеємі ясток спочиває. Радуйся, діво, радуйся, земле, народився в Вифлеємі. Бажаю вам веселих свят. Я дуже дякую. Щасливого нового року. And stay Ukrainian, my friend. My dear friend. I stay Ukrainian. You do, actually. You know that? Even though I have an accent when I speak English, but... Yeah, but it's a nice accent, isn't it? It's Australian, you know? Yeah. Там українці теж бувають. You and Hugh Jackman. And there's a lot of similarities, I noticed, you know, between Hugh Jackman and yourself. Yeah, you're both from Australia. That's все, це прекрасно, так. Well, job well done, as always, Victor. Дякую. God bless. Sponsored by Ukrainian Credit Union, believe it or not, it's Ron Kahoot with Stay Ukrainian, my friends. We're Cossack children of history. Що коли іде спонсороване Formula Life? Клініка Ліліани Дудки розглядає проблеми шкіри. Ваше обличчя відзеркалює ваше здоров'я. Україномовний тижневик «Homen України» інформує українську діаспору понад 50 років.
Газета «Ukrainian Weekly» – англійське слово про Україну. Новий шлях – кольоровий тижневик із двомовними матеріалами. Українські вісті – Canada's bi-weekly Ukrainian news. Subscribe today. Call 780-488-3693 for 3 free trial issues. Повідомляємо українську громаду, що упокоївся Преосвященіший Владика Емерит Корнелій Пасічний у вівторок 30 січня 2014 року. Душу покійного Владики поручаємо молитвам наших вірних. Телепрограма «Контакт» та Національна українська освітня рада Конгресу українців Канади оголошують конкурс на найкращу художню роботу на тему «Мій Шевченко». Найкращі три роботи одержать грошові премії. В цьому конкурсі всі будуть переможцями, тому що 28-30 березня всі малюнки будуть виставлені в галереї КУМФ. Так що ми просимо дітей, щоб вони малювали, щоб вони висказали свої почуття і свою любов до Шевченка через малюнок. Малюнки надсилати до 15 березня на адресу контакту 2336А Bloor Street West, Suite 205, Toronto, Ontario, M6S1P3. У конкурсі можна брати участь через українську програму цілоденної або суботньої школи. Анкета та детальніша інформація на вебсайті школа.ca. Нагороди для конкурсу спонсоровані Українською кредитовою спілкою. Кінотеатр Humber Cinemas у Bloor West Village пропонує фестиваль українських фільмів. Цього місяця, 27 лютого, відеохронологія Майдану. Очима українських документалістів «Вавилон-13». Прибутки на Євромайдан. Для вашої розваги цього тижня – The Lego Movie, Monuments Men, American Hustle, Nut Job, Labor Day, Wolf of Wall Street and RoboCop. Humber Cinema – це громадський кінотеатр, 2442 Bloor Street West в Торонті. Ліга українських католицьких жінок Канади при церкві Святого Володимира у Thornhill запрошує вас на Valentine's Day чайочок в неділю 9 лютого від години 1 до 3 пополудні. В 10 годині рано божественна літургія, а гостина в залі Святого Володимира при 15 Church Lane у Thornhill. Увесь дохід призначений на харитативні проєкти. Запрошуємо вас на концерт світової слави піаніста-віртуоза Романа Рудницького, який відбудеться в неділю 9 лютого о 3 годині по обіді в залі Української католицької церкви Святої Савада в Трентон, Нью-Джерсі. За квитками, що по $15, звертайтеся за телефоном 609-695-3771. Запрошуємо вас на презентацію нової книжки Андрія Симотюка під назвою «A Promise Kept», що відбудеться у вівторок 11 грудня о годині 7 вечора в Інституті Святого Володимира. Маестро Андрей Розбицький проводитиме курси для 11-12 класів під назвою «Музика та історія Європи». Перше заняття відбудеться у середу 12 лютого в Bishop Morocco. Усіх запрошуємо. Українські професіоналісти та підприємці Отави повідомляють, що Михайло Зінчук з Української кредитової спілки представлятиме деякі поради з інвестицій, банківського рахунку та особистих доходів в 9.11 Carling в четвер 13 лютого о 7.30 вечора. Комітет Українок Канади відділ Торонто запрошує вас на свято героїнь, що відбудеться в неділю 23 лютого о 1.03 пополудні в Українському домі імені Тараса Шевченка при 482 Horner Avenue в Торонті. Вступ – $20 і дохід призначений на допомогу політв'язням та їх родинам. Christ the Good Shepherd та St. Michael's Parish Hall запрошують вас на бінго та тихий аукціон з буфетом, які відбудуться в суботу 1 березня о 6 годині вечора. Адреса 182 6th Street, Toronto. Ціна квитків – $50. Українська православна церква Івана Хрестителя і танцювальний ансамбль «Одеса в Ошаві» запрошують вас на останню забаву перед Великим постом «Пущення». Розпочнеться вечір в суботу 1 березня о 6 годині вечора в Дніпро Гал за адресою 681 Дніпро Булевард в Ошаві. За квитками звертайтесь безпосередньо до церкви. Церква Святого Юра запрошує всіх на розпис писанок, що відбудеться в суботу 7 березня за адресою 4 Augusta Avenue, St. Catharines.
Ціна $20 за особу. За квитками звертайтесь до пані Марії за телефоном 905-892-93-59. Українське музичне товариство «Альберти» та Конгрес українців Канади в Едмонтоні влаштовують концерт до 200-ліття з дня народження Тараса Шевченка. Вечір відбудеться в суботу, 15 березня, о 7 годині вечора за адресою 10015 149 вулиця в Едмонтоні. Квитки можна придбати за адресами на вашому екрані. Молода мисткиня Стефтя Туренко просить підтримки від української громади на завершення свого фільм-мультику «Кухня моєї баби». За інформацією, як підтримати цей проєкт, прошу звертатися на адреси, які на вашому екрані. Конгрес українців Канади звертається до всіх українців в Канаді підписати петицію в справі санкцій проти осіб в Україні, які виявили порушення в справах людських прав і економічної злочинності. Петиції просимо відшукати на сайті Конгресу українців Канади, видрукувати і зібрати 25 підписів. І тоді пізніше це вислати на адресу місцевого Конгресу українців Канади. В Торонто, Місісага чи Скарборо, в Гамільтоні чи Ошаві. З понеділка до п'ятниці з 9 до 10 вечора на 88.9 FM. Слухайте радіопрограму «Міст». Медіагрупа «Разом» при підтримці телебачення «Контакт» запрошують усіх охочих прийняти участь у конкурсі дитячої творчості «Я люблю Україну». Ваша дитина малює, танцює, співає, пише вірші. Тоді допоможіть їй розкритись і поділіться її талантом з усіма. Умови конкурсу на сайті iloveukraine.ca та на сторінці у Facebook «Я люблю Україну». Вперед до перемоги! «Що, коли, і де» – спонсороване «Формула Лайф». Клініка Ліліани Дудки розглядає проблеми шкіри. Ваше обличчя відзеркалює ваше здоров'я. От і закінчилася наша сьогоднішня передача. Дякуємо, що ви сьогодні провели цю годину разом з нами. В наступних програмах надалі слідкуватимемо і аналізуватимемо хід подій на Євромайдан і по всій Україні. До наступного тижня. Я ваша ведуча Марта Чурлович. На все добре. Юрба проти влади. Чи є щось страшніше? Йдуть люди на площу, бо нікуди більше. І беркут напроти в шоломах з кийками. Манкурти сучасні, ні тата, ні мами. Солдате, солдате, не бий свого брата, згадай свого батька, поглянь же на матір. Життя положили, та визнати мушу, усе в них украли, ще й плюнули в душу, за кого ти вийшов. Кого ти борониш, вони не є люди, а ти все їм годиш. Отямся, солдате, задуматись треба, де люди, де нелюдь, де прірва, де небо. Солдате, солдате, не бий свого брата, згадай свого батька, поглянь же на матір. Життя положили, та визнати мушу, усе в них украли, і пам'ять, і душу.